Я повертаюсь і от, як зараз пам'ятаю, так котиться граната до мене, а я по інерції ще лечу туди. Я розумію, що вона зараз мені взорветься десь під ногами прям. Я кажу, от насильницький, не насильницький. Знаєш, чувак в балаклаві, я йому затру. От нас мільйон, клас, все, супер, відчуття перемоги. А далі що робимо? Ну, які наші дії? Філя питає, каже, Саня, а ти стріляти вмієш? Я кажу, ні, я ж лікар. Спереді 2-3 танчика, потім за ними там ще пару бех, і ти такий, іди сюди. По цьому ми від русських станом на зараз вирвались. Просто нам треба задумане реалізувати. У нас сьогодні в гостях Олександр Япчанка, командир роти Вовків да Вінчі. Гонор. Вовки да Вінчі – це батальйон. А рота прямо от Гонор називається. Ну так, звісно. Прямо от у вас в батальйоні ще й назви роти? Ну, звісно, це Гонор з'явився ще задовго до війни, точніше, задовго до повномасштабного вторгнення. Тому що Гонор – це позивний Ореста Квача, героя, який загинув ще на початку російського вторгнення, так званої гібридної війни. І хлопці, його друзі, які з ним разом воювали, разом двіжували по громадському активізму. Тоді ще на початках, Майдан, ці люди, вони взяли цю його назву, позивний, да? Його позивний, і створили з неї, прямо рух. По факту це є громадський рух. Так. Це не тільки підрозділ, не тільки рота. Так, і вже коли почалась повномасштабна війна, то от люди, які входили в цей рух, стали частиною спочатку добровольчого формування, а потім вже частиною батальйону Вовки да Вінчі імені Дмитра Коцюбайла. Ти відомий як людина, яка тривалий час була в громадському секторі, і особисто для мене було певним таким, напевно, здивуванням, коли я бачив, що Япчанка, який виступав за медреформу, зі зброєю в руках і прям, як справжній штурмовик, дійсно, ці відео, ці розповіді про бої, те, що ти робив на війні за останні 2 роки, вони дійсно, це якийсь дисонанс. Так у мене виходу не було іншого. Просто я ще до повномасштабного вторгнення, ми вже тоді товаришували, і, власне, дружили з рухом Гонор. Я навіть міг тоді вважати себе частиною цього руху, тому що це ж була частина того громадського активізму, який двіжував і за реформи. Медреформа – це теж частина громадського активізму. Реформа судів, правоохоронних органів, антикорупційна реформа, реанімаційний пакет реформ. Фактично, це теж частина того громадського активізму. Просто Гонор став тим фактором, який унеможливлював або сильно ускладнював якісь силові дії з боку влади або з боку навколовладних усіляких, типу Авакова. От, наприклад, Аваков був міністром, і навколовладні усілякі кола, звісно, їм не подобалась громадська діяльність. І, звісно, що одне діло – це активістів, скажімо, пресувати. Інша справа, коли там є Гонор. Тобто це був той фактор, який не дозволив владі і навколовладним ще з післямайданних часів робити те, що робили з часи Януковича. І робити, зрештою, те, що стало фактором, наприклад, в Білорусі, що там спроби революції провалились. Іншими словами, це вкрай важлива компонента будь-якої революції, коли є люди, які, поза сумнівом, за
ненасильницький протест, але в них розуміння ненасильницького протесту наступне. Якщо влада не робить насильницьких дій, то це ненасильницький протест. Так? Вона по відношенню до протестувальників не робить насильницьких дій. От ми за такий ненасильницький протест. Якщо влада переступає цю лінію, то владі треба відповідати симетрично. У 2014 році мені було 14 років, і я спостерігав на події Революції Гідності через екран телевізора. Насправді, особисто для мене і, напевно, для мого покоління, це якась така історія вже про минуле, да, про щось таке далеке, бо пройшов певний період часу. І люди, які тоді стояли на Майдані, для нас, дійсно, для мого покоління, там, 2000-х, це люди, які зробили Україну такою, яка вона є. Ми всі розуміємо, що сьогодні одною з найвищих цінностей для українця є свобода. І по факту Майдан відстоював ті цінності і робив все можливе для того, щоб Україна не стала Білоруссю. В який момент ти потрапив на Майдан? І як це відбулося? Відбулося насправді доволі кумедно. Це був 2013 рік, кінець листопада. Я лікар-педіатр і такий педіатр-активіст. Тобто, що я робив? Я намагався зробити якісь корисні речі для лікарні, в якій я працював. Це був спеціалізований медичний шпиталь, тобто там лікувались важкі патології. Онкологія, дитяча гематологія, вроджені імунодефіцити. Тобто важка от патологія. Прям. І звісно, що не вистачало всього, в тому числі і апаратури. Я пам'ятаю, в нас рентгенапарат був 76-го року випуску, старший за мене. І от я робив якісь такі культурно-масові події, ціллю яких було трошки покращити матеріально-технічне становище лікарні. І в рамках цієї діяльності мене запросили до Данії. Це якраз кінець листопада. І починається тут студентські. Янукович не підписує, тут Янукович декларує, що не підпише, студенти виходять, Янукович таки не підписує. І я весь цей час в Данії, поїхав я з одним, а насправді займаюся іншим, я просто дивлюсь до речі, громадське. Я зранку до вечора дивлюсь громадське, тому що там в мене революція, що я тут роблю в цій Данії. І мене датчани питають, що з тобою, може поговори з нами? Кажу, вибачте, в мене тут таке. І я починаю розказувати про Майдан, але про той помаранчевий. Це для мене був взагалі зоряний час у України. Правда, після помаранчевого Майдану я дуже образився на владу і зробив, напевно, найтупіше, що можна зробити. Знаєш, це вне політики. За все, я образився на них, ми ж нормальних вибрали от Ющенка. І що? Де наше щастя? Де наша Європа? Все, тепер я вам всім не вірю. Я більше політикою не цікавлюсь, тепер я зацікавлюсь своєю лікарнею і роблю якісь корисні речі тут локально. Це глупа позиція. Я визнаю це зараз. Благо, що я це зрозумів на Майдані, на Революції Гідності, власне, продовжую. Отже, в кінці... Я буквально 5 днів туди поїхав, я повертаюсь, і в нас вечірка. Тому що я ще, крім того, що працював педіатром, я ще організовував вечірки в Карпатах. Ми їздили лижники, бордери, і ми собі там тусували. В нас відкриття сезону. Я приходжу туди, ми давно не бачились, там купу друзів, я кажу, я зранку їду до Києва на Майдан. Вони кажуть, та там вже всі розходяться. А це вже, пам'ятаєш, той момент, коли все не підписав і не зрозуміло, що далі робити, і там вже зовсім небагато людей. Всі кажуть, та всі, куди ти поїдеш, який смисл? Я кажу, ви не шарите, я мушу туди поїхати. У мене все ж таки сентимент, ще з помаранчевої революції. Я прокидаюсь зранку, і у мене купу смс-ок. Ще тоді смартфона у мене не було. У мене була купа смс-ок, ти що в Києві, ти що поїхав в Київ? Я думаю, тролять мене. Включаю телевізор і розумію, що відбулось побиття студентів. І
От я добре пам'ятаю дві думки, які в мене тоді були. Перше, я нічого не пропустив, бо це так виглядає лише тільки починається. А друге, я зрозумів, що якщо от я зараз залишусь вдома, то я вже буду сидіти вдома завжди. Завжди. Все. Ну, тобто це от зараз питання буде або не буде. Далі я приїхав до Києва, але перед тим я все ж проконсультувався з своєю подругою на предмет того, що мені робити. Це Олеся була на той час вже кандидат політологічних наук університету Франка. Вона каже, диви, є 3 види спротиву. Перший – терористичний, там ефективність 5%. Другий насильницький. Там ефективність, по-моєму, 24%. Третій – ненасильницький, там ефективність щось до 50%. Я кажу, мені це нормально, давай. Вона каже, дивися, є 3 речі. Перше, не вступати в силову конфронтацію з силовиками. Друге, не захоплювати урядові будівлі. І третє, щось там ще стосовно комунікації. Тобто, щоб, я кажу, так, все зрозумів. Тепер я зрозумів. Так я поїхав до Києва, тут заночував в батьків моїх друзів, і зранку ми пішли на той самий, от коли 1 грудня було, з деяких даних, там 1 мільйон людей. І я потрапив на вулицю Банкову. При тому, як я туди потрапив? Спочатку ми прийшли ж на Майдан. На Майдані щось невнятне говорили наші ці лідери Майдану, які ніколи лідерами Майдану не були, але вони собі так думали. І вони говорили щось, тобто ти не розумієш, що ми далі робимо. От нас 1 мільйон, клас, все, супер, відчуття перемоги. А далі що робимо? Які наші дії? Там були тільки гасла. Те, що це так, товариство, тягни бок. Але тут смисла нема в цьому. Відповідно, мене питає мій товариш Данило Кавжун. Він каже, слухай, у нас питання до кого? До Януковича. Кажу, точно. Пішли, каже, до Януковича. І от ми пішли на Банкову, а там таке, що в ненасильницький протест ніяк не поміщається. Там люди на тракторі, на грейдері їдуть на на міліцію. А я ж зі знаннями, що це менш ефективно, ніж ненасильницький протест. Я там, я стояв перед тим трактором, кажу, ні, це помилка. Там Положинський ще теж був. Це я тоді познайомився з Положинським. Вперше отак от, що привіт. І ми там заваджали їм їхати на тому грейдері. Вони нас потім повідтягували. Звісно, що я тоді подумав, що це провокатори. Що це провокатори, але що я тоді помітив? Що ці люди, очевидно, що мені тоді не допомогла міліція. Вони могли мене просто там потовкти. Натомість вони мене відтягнули і навіть вступали зі мною в дискусії. Притому там дискусії були досить дивні. Я кажу, насильницький, ненасильницький. Знаєш, чувак в балаклаві, я йому затру. Він на мене дивиться і бачу в нього очі так трохи фух. Він каже, слухай, ти, каже, якийсь странний, я розумію. Тобі щось там кажеться, оце, що ти мені розказуєш, насильницький, ненасильницький. Вони, говорять, вас позавчора забивали, говорять, в асфальт. Для мене справедливо оце робити. Для тебе інший, іди роби інший. Я думаю, тобто, людина геть зі мною не згодна, але людина зі мною дискутує. Окей, якщо це провокатор, це якийсь странний провокатор. Тобто, я тоді вперше взагалі з цією публікою познайомився. Це ж, там же ж був, цей хлопець з ланцюгом. Тобто, ти оцю постать людини в балаклаві, ти трішки ототожнюєш іноді з гонором? Та це вони і є. Це вони і були там. Я просто зараз вже ніхто не пригадає, хто з ким говорив, і я не пам'ятаю, чи я там безпосередньо Маляра бачив з тим ланцюгом, чи просто він мені вже, Тому, звісно, що ті спогади, можеш собі уявити взагалі, яка у мене була гама емоцій. От я всю помаранчеву революцію проходив оце з танцями з бубнами, а тут в тебе перший день революції і несеться, просто, у мене в житті нерідко бували випадки,
коли от тобі вже здається, що от все, це вже, ну от все, вишак, вже далі нема куди. От один з тих, це 1 грудня на Грушевського. Ну, для мене це, ну, світ просто Перевернувся. повалявся. Ну, люди камінюками кидають в копів. Ну, який ненасильницький протест. От. Пройшло місяці 2, драконівські закони. 1,5 місяці пройшло, і я зрозумів, що ці пацани були праві. Угу. Я вже тоді, ну, а ми далі громадський сектор Євромайдану, у нас все таке рішення, що ми далі притримуємося ненасильницького спротиву. Я теж киваю головою, я сам думаю, минуточку, я ж медик, в мене є ця медична штука. Я, значить, піду, надавати допомогу. От буду надавати допомогу тим людям, які зараз роблять те, що я вважаю вже правильним. Угу. Бо, ну, правда, це ти, ну, влада не чула нас 1,5 місяці, вони нас ігнорували. Після того вони нас оголошують злочинцями. Ну, звісно, що ти розумієш, що все, виходу з цього нема, ми або вони. От. І тоді вже я бігав там по Грушевського, ну, з цим медичним рюкзачком, в мене було все для надання допомоги. Ну, знову ж, зараз я розумію, що це було дитяче надання допомоги. Коли щось складніше, зразу ж заносили, в нас там ці медичні були пункти. А зазвичай, то що я там бігав між хлопцями, просто їм капав очі, тому що там купа було от від газу. Або якісь, ну, там, подряпинки, ще якась історія. Тобто, от так почалась моя вже безпосередньо з цими людьми взаємодія по ділу по якомусь, а такий момент, який мене, ну, фактично перевернув. Ти ж там бігаєш? Воно спочатку страшно. Перша граната, ужас, всі розбігаються, а потім, ну, газова граната, ну, присів воно тобі. І ти вже бігаєш по тому Грушевського туди-сюди, а тоді випав сніг. Було вже, от випав сніг, вже такий натоптаний, і от там відбуваються ті всі події. Я бігаю між хлопами, там їм цей капає очі, і от забігався. І я так пам'ятаю, біжу, ну просто ти вже не звертаєш увагу на якусь небезпеку, де гранати, тобі вже це, ти вже ото призвичаєвся, все, ти вже сміливий. Я повертаюсь і от, як зараз пам'ятаю, так котиться граната до мене, а я по інерції ще лечу туди. Я розумію, що вона зараз мені взорветься десь під ногами прям. І між мною і між тою гранатою такий щит. Вона нам взривається, так пуф, чувак на мене дивиться з цих окулярів, з протигану, каже, все нормально? І погнав. Я думаю, це ж прикинь, це ж чувак побачив, що летить граната до мене, підбіг. Поняв? І побіг далі. Ну, тобто, це ж не то, що він, знаєш, якийсь хотів зробити гарний перформанс. Просто в нього так в мозгу. Якщо якась людина, ну, небезпека, я можу його захистити, я його захищу. Досвід Білорусі, до речі, показує, що якщо ми маємо справу з монополістом на насилля, да, з державою, і держава починає зловживати цією монополією, то дійсно, ну, протест в Білорусі, мирний протест, він ні до чого не призвів, бо його затушили цим насильством, репресіями і всім іншим. Це правда. Але знаєш, я тут, ну, хочу додати, що от снобізм з боку деяких коментаторів, типу, білоруси, він мені, ну, неприємний, ну, на бісове так. Ну, якщо нам вдалося, то, по-перше, це ж, ну, з високою долею ймовірності нам могло і не вдатись, давайте це пам'ятати. Там друга історія. Якщо комусь не вдалося, це ж не означає, що він гірший за тебе. Просто багато було факторів. Я чому на це звернув увагу? Я просто, ну, білоруси в мене багато беруть інформації щодо революції. Вони дуже пишаються нашою революцією. І їм дуже боляче. Що в них не вийшло. І їм дуже боляче, коли хтось з українців каже, що у вас не вийшло, тому що з вами щось не так. Тому, ну, просто якщо мене хтось чує, ну, не робіть так. Вони, ну, вони принаймні спробували. Друзі, «Плюс-плюс» подкаст збирає на FPV-дрони для 56-ї бригади, в якій я служу. Тому не забувайте донатити і дякую вам за це.
Після Майдану тривалий час ти займався і громадянською освітою, громадською діяльністю, і в тому числі займався медичною реформою у складі команди Уляни Супрун. І дуже коротко, чи вийшла ця реформа, чи можна її сказати, чи можна сказати, що вона вже завершена? І якщо ні, то чому так трапилось? Тоді коротко. Відповідь на перше запитання, чи вийшла реформа. Я би сказав так, якщо реформою вважати зміну принципу фінансування і управління. Знову ж, якщо вважати, бо там же ж є частина юридична, а є частина вже безпосередньо імплементації. Так от, з юридичної точки зору, так, в нас дійсно на рівні законодавства прописана нова модель фінансування управління. Тобто цю частину ми зробили. Тепер, що стосується реалізації. Ну, звісно, що, по-перше, ми не встигли навіть другий етап. Ми закінчили роботу на першому етапі, тобто реформа первинної ланки надання медичної допомоги. Переважна більшість, там більше 90%, зараз вже не пам'ятаю просто цифри, але більше 90% українців мають лікаря, якого вони самі обрали, і переважна більшість українців задоволені цим лікарем. От відповідь щодо медичної реформи, першого її етапу. Етап, скажімо так, от, щоб не влазити в термінологію, на хлопський розум, етап поліклінічний, його теж впровадили. Наскільки він успішний, я вже все ж таки я вже рочки 2 останніх точно не слідкую за цим, тому мені важко сказати. З того, коли я десь пересікаюся з медичною системою, звісно, все комфортніше і для надавача, і для отримувача послуг. Стаціонарна медична допомога – це просто найважча історія. І от тепер завершу щодо медреформи тим, що не вдалося. Не вдалося дійсно привести обіцянки держави, от що держава обіцяє в гарантованому пакеті медичних послуг, до фінансування на той об'єм, який пообіцяла держава. Я зараз скажу цифрами, поясню, про що мова. І які це мають наслідки, і чому з реформою такі є зараз складнощі. Отже, в 2020 році об'єм грошей, який був потрібен на реалізацію медичної реформи, це Національна служба здоров'я порахувала і оприлюднила ці дані. 240 мільярдів гривень. Перша цифра – 240 мільярдів. В державному бюджеті на 2021 рік було 124 мільярда. Тобто, ще раз, закупівельник державний каже, нам на 2021 рік потрібно 240 мільярдів. Держава дає 124 мільярда і гарантує громадянам, що за 124 мільярда закупівельник закупить послуг, які той оцінив в 240 мільярдів. Вам не здається, що є трошечки неспівпадіння в 2 рази по грошах? Що це буде, що це означає на практиці? Це означає на практиці, що якщо медичний заклад якусь надає послугу, то собівартість цієї послуги буде вищою за ту суму, яку платить держава. А що при тому буде робити заклад? Буде ставити менші зарплати лікарям, а що при тому буде робити лікар? Буде натякати пацієнту, що, звичайно, мені держава платить, але, вибачте, ще тут треба доплатити. От вам і поламалась вся реформа. Окей, не вся, але якась її частина. Просто, не треба так робити.
Ну, не треба економіку підміняти. Ну, все ж економіка має диктувати політику, а не навпаки. Просто так це не працює. От таким чином я би підсумував. До того ж, пацієнт зазвичай сам оцю побутову корупцію якось заохочує, б навіть сказав. Тому що, ну, давайте от 300 гривень десь там бабці запихнем, яка на вході сидить, щоб нам кращу палату дали, краще ліжко, краще щось. Це якщо в цієї умовної бабки є така можливість. Але давайте подивимось от на рівні первинки. От коли на первинку, на запуск первинки дали достатньо грошей, от просто достатньо грошей, аби забезпечити ту оплату праці медику, яку пообіцяла держава. От просто те, що пообіцяла держава, вона це зробила. От це був 2018 рік. Дуже швидко. Лікарі первинки просто побігли в народ. Швидесенько попідписували декларації зі всіми. І що найголовніше, все одно, якщо є прецеденти корупційні, вони все одно вспливають. Та лікарю просто, лікарю первинки брати тих, тоді, умовних, 50 гривень, коли в тебе зарплата, скільки в них тоді були зарплати? Мені здається, там найвищі зарплати були щось 20 тисяч. Там 14-15 було. Так, але я кажу про найвищих, хто набрав найбільше пацієнтів, хто найбільше декларацій. Це в рази більше, ніж вони отримували разом з зарплатою і разом з тим ліваком, яким давали. Звісно, що вони від того кажуть, та не треба, все нормально. Ви підписали зі мною декларацію, мені достатньо. Тобто це можливо. Таке можливо і на інших ланках, але треба достатня кількість фінансування. Зрозумій, тут не про критику мова. Тобто я не кажу, що от влада злочинна, не дає достатньо грошей на медицину. Ні, це не про це. Це про відповідність обіцянок і фінансування. Якщо ви дійсно не можете, ми не можемо, у нас немає достатньо грошей, аби закрити отой об'єм медичних послуг, який би хотілося. Давайте тоді скажемо, шановні всі, грошей є настільки. Просто не робіть крайніми з цієї ситуації медиків. Тому що, з одного боку, головний лікар, він не може сказати, що, вибачте, тариф НСЗУ недостатній. Або він не може сказати, наприклад, зараз от історія, до речі, я не перевіряв її документально, я лише мав розмову з безпосередньо людьми в системі, які надають реабілітаційні послуги. І вони кажуть, що може бути так, військовий потребує реабілітації, так? Він потребує тої реабілітації тривалий час, а просто є така бюрократична історія, що ти людині там на 3 тижні записуєш його на курс реабілітації, потім виписуєш, записуєш знову, бо він потребує. Ти не можеш його зразу оформити там на 3-6 місяців. І держава платить тобто послуга – це 3 тижні реабілітації. Зрозуміло, так? Але немає гарантій, що держава буде платити більш ніж за 2 таких курси на рік. Іншими словами, якщо заклад надав пацієнту, солдату, який повернувся, потребує реабілітацію, 10 таких циклів, що держава заплатить лише за 2. От якщо буде так, я не переконаний, що це саме зараз відбувається, але мені кажуть, що може бути так. І я розумію, звідки воно так може бути. Нема грошей, це об'єктивна реальність. І в мене, я ж не кажу, що влада вкрала всі гроші, нема за що реабілітувати. Ні, це дурня. Я кажу про те, що просто є з одного боку політична доцільність сказати, що ми реабілітовуємо безлімітно. Супер. Але на це нема грошей. І тоді ти просто робиш крайнім з цієї ситуації надавачів цих послуг. Тому що послуга, вона ж має собівартість. Ти не можеш просто політичною волею зменшити собівартість послуги до 0. Так не буває. Тому я до чого це все веду? Медична реформа – це перш за все про дорослу розмову. Пацієнта, медика і носіїв повноважень.
В принципі, як і всі решта реформи Так, теж. абсолютно. Я тільки хотів сказати, що мобілізація, демобілізація, по факту, це теж доросла розмова. Коли Точно. пан президент, коли Верховна Рада, коли всі стейкхолдери, вони виходять і комунікують про те, що треба, давайте якось права і обов'язки ми врегулюємо строки і терміни і прийдемо до якогось спільного знаменника. Тим більше, що в нас є спільний знаменник. Він перемога у війні. Тобто це от будь-які наші дії ми можемо, будь-які наші державні політики, ми можемо співвідносити з однією ціллю. Їх, їх нема 8, у нас одна ціль – перемога у війні. От ця дія, вона нашу перемогу наблизить, чи вона нашу перемогу віддаляє? Це про мобілізацію, тому що от зараз гостра дискусія на предмет обмежувальних заходів громадян, які порушують правила щодо мобілізації. При тому депутати, от в мене була цікава розмова, публічна, це в ефірі одного з каналів, це «Говорить Великий Львів», канал зветься, і там ми потрапили в дискусію з депутатом Ковальчуком зі «Слуг народу». Ага. Я задаю питання, де закон про мобілізацію? Він потрібен на позавчора. А мені каже депутат, що там є багато несправедливості в цьому законі. А я його питаю, а справедливість, це поняття справедливість, можете його якось розкрити? Тому що трошки є різні, справедливість, наприклад, там по Платону, це одна історія, так? Там справедливість по Джону Роузу, це тут інша історія. А в принципі справедливість – це доволі суб'єктивне поняття. Що для вас справедливе, несправедливе? Він багато говорив, відповідаючи мені на це запитання, і в кінцевому рахунку сказав, що задля перемоги. І кажу, добре. Тобто для вас справедливо чинити так, як нас наближає до перемоги. Правильно? От для нас справедливий вчинок – це той, який нас наближає до перемоги. Кажу, правильно я вас розумію? Кажу, так, звичайно. Кажу, чого ви закон не прийняли? Тобто, найбільша несправедливість в цій нашій дискусії по вашому визначенню справедливості. Що справедливо це так, це те, що наближає нас до перемоги. Так, закон про мобілізацію – це те, що зараз наближає нас до перемоги. Де він? Так. Не дав відповідь. Так. І окрім того, цікаво, чи поширюється в його розумінні справедливість і на військовослужбовців, які не можуть піти у відпустки, не можуть ротуватись нормально через відсутність нормального закону про мобілізацію. Тому я в нього і питав про справедливість. Тому що ми зараз не будемо йти у філософське обговорення поняття справедливості, але для того, аби дискусія все ж була предметною, а не просто поговорити, то треба розуміти якусь базу. Ми дискутуємо, щоб що. От яка ціль нашої дискусії. З депутатом, в моєму розумінні, ціль дискусії доволі зрозуміла. Це той необхідний елемент, я про закон про мобілізацію, який зараз потрібен нам, аби просто не зазнати поразки. Тут же ж така історія. Тут зараз я озвучив поняття перемога. Поза сумнівом, я налаштований воювати до перемоги, але просто зараз ми знаходимося в такому стані, війна, в такому стані, що нам би не програти. А проблема цієї війни в тому, що нічиєї, тут нема просто такого варіанту результату, як нічия, тому що навіть заморозка конфлікту – це буде підготовка до нового конфлікту через 3, 5, 7, 10 років.
А найголовніше, що давайте усвідомлювати, що через 10 років це вже будуть воювати наші діти, племінники, от ті дітейські, які зараз, от тінейджери, та? От через 10 років це вже їм треба буде брати зброю. Ну, нам це окей, Так. от ну, нам дорослим. Давайте от між собою домовимось. Та, втомились, але ну, нам окей з цим. Це про чесну розмову. Друзі, разом з командою «Громадське» ми робимо для вас цікавий та якісний контент. Підписуйся, став вподобайку, не забудь поширити це відео у своїх соціальних мережах. – 24 лютого ти прокинувся і зрозумів, що почалось повномасштабне вторгнення. І лікар Япчанка, активіст Япчанка, євромайданівець Япчанка іде на фронт. Як це відбулось? Це відбулось 23 числа. Хлопці з гонору приїхали до Львова і кажуть: Сань, поїхали, зранку війна. Маляр це мені каже. Той, що з ланцюгом. Каже: Сань, ну завтра війна. Я кажу: Маляр, війна мала початись вже декілька разів. У мене завтра нарада зранку. Я зараз поїду з вами на війну, зранку опять нічого не відбудеться, я буду виглядати трошечки дивно. А це у мене якраз от контракт з серйозною медичною міжнародною організацією, там все по-дорослому, от вся ця історія. Я нарешті вирішив при соціальному активізмі, бо в цю організацію мене брали для вирішення абсолютно конкретних питань в системі охорони здоров'я, але там ще й грошей платили. Я думаю, давай вже, все ж таки, нарешті якось трошечки, розумієш, все ж ця ситуація, коли ти активіст, це дуже, звісно, романтично, але ти не завжди можеш до кінця місяця або не пожичати грошей. А тут міжнародна організація, і корисні справи роблять, і туди-сюди, і тут зразу. А це тільки перший мій місяць контракту. І Маляр каже: поїхали, бо війна. Я кажу: друже, зранку нарада. І ми сиділи, вони поїхали ввечері, а ми ще з моїм приятелем, з тими людьми, які львівські залишились, ми ще сиділи до пізньої ночі, години десь до 3:30. Я кажу: братику, я поїхав додому, тому що зранку нарада. Відповідно, десь годинка, 6 мене мама перший раз збудила. Я не прокинувся, тому що я майже не спав. Потім другий раз вже будуть, каже: війна. Я думаю, сплю точно. Все ж таки сплю. Потім все-таки не сплю. І приходить смс-ка від Маляра, каже: що там твоя нарада? Десь годинка 9 прийшла. Перша смс-ка, яку я отримав. Ні, раніше. Каже: що там твоя нарада? Я кажу: збираюсь. Все, зібрав сумку, заправив. Найдовше, в мене цей тривожний рюкзачок був майже, тобто все до нього було готове, просто він був не спакований. І найдовше, з чим була проблема, це з заправкою. Величезні були черги. В мене тоді машинка була, це не моя, це сестрички, 107-й пижик, такий маленький, смішний, якогось там 10-го року, по-моєму. Я сів на цей пижик, і я ж думав, що я, які пробки з Львова на Київ. Я думаю, собі зараз і за 6 годин там. А ні. Десь після, не доїжджаючи до Житомира, вже перші машини почали їхати мені назустріч. Я що їм дальній, там я тут їду столицю боронити, ви тікаєте і мені ще їдете назустріч. А потім вже так цілий ряд заповнено, а потім 2 ряди, а потім я вже їхав по обочині, і мені за це стало, правда, невдобно. Мені дотепер так, бо я просто, ти ж їдеш помалу, і ти вже дивишся. А там люди з дітьми, з тваринками, знаєш. Видно, що люди іменно тікають.
І ти дивишся на дорослих, а у них безвихідь в очах. Просто от безвихідь. От я їду, ти їдеш на адреналіні. Тобі, тільки слухаєш постійно це, чи не перерізали трасу, от Гостомель, якраз от воно відбувається, але, ти живеш. А ці люди, от у них безвихідь просто. Я це русським запам'ятав. Там мільйони людей, які просто їдуть в безвихідь якусь. Я це добре пам'ятаю. Все, я приїхав сюди, я приїхав вже вночі. Приїхав на те місце, де ми домовились попередньо. Дозвонився до Жури. Це Назар, теж один з гонору. Він каже: братан, лясь, відпочинь з дороги, зараз нема аж нагайної потреби, за пару годин набирай і поїдеш на базу. І от я десь годинка 11, напевно, заїхав на базу, мені дали автомат. І я такий, Філя питає, каже: Саня, а ти стріляти вмієш? І кажу: ні, я ж лікар. Каже: ладно, навчишся. І навчився. Так. Насправді, якщо дивитись твій Фейсбук або сторінку підрозділу, то за ці 1,5 роки ти прям став легендою по факту. Я попав просто в легендарну, до людей легендарних. Маляр – це ж символ Майдану. Один з символів. Філя – це лідер руху, який, власне, легендарний. І, звісно, ти, коли попадаєш в таке середовище, то десь по замовчуванню ти вже маєш... Теж бути легендарним. Розумієш, ти не можеш, наприклад, якщо так нашим сленгом, задню дати. В смислі. Якщо ти вже заявився як це середовище, то ти мусиш таки відповідати тому середовищу. Але коли поруч з тобою такі люди, то це набагато простіше. Правда. Тому це радше середовище мене зробило. Я просто робив те, що прийнято робити в тому середовищі. От і все. І спочатку, звісно, я був трошки загублений в тому плані, що по медицині я мав необхідні скіли і для надання допомоги, і для лікування. Оце користь, яку я розумів. Перших декілька місяців, поки ми були групою «Гонор», то я розумів свою потрібність. Мені треба налагодити, систему, у випадку чого, аби це була система евакуації, мені треба просто бути терапевтом для цих людей. Все, 2 прості задачі, і, відповідно, тут я з цим справився. А коли я вже попав, коли ми попали в батальйон Да Вінчі, там я загубився, тому що я побачив службу Ульф. Я зрозумів, що мені там я нічого краще не зроблю. Там все працює як годинник. І я думаю, а що робити? І так я почав вчитись літати на, власне, Мавіку. І далі з травня 22-го року до березня 23-го року моя основна робота – це була аеророзвідка. Ти добре знаєш, про що йде мова, правда? А потім вже я пішов, звісно, на підвищення і став піхотинцем. Це незабутньо було. Це прям підвищення? В мене є з того приводу історія. Літо, мабуть, червень-липень, десь отак, район Богородичного. Район Богородичного. Знаєш, де це? Це Світлогірська лавра, Святогірська лавра, Сіверський Донець. От саме Богородичне – це було крайнє село, яке захопив ворог. І там були дуже жорсткі бої. Дуже жорсткі бої. В них тоді ще був зоряний час по артилерії. В них співвідношення артилерії було на нулі. Там 1 до 10 було співвідношення артилерії.
І ми там літали. Ми там літали, а що таке, коли ти літаєш? Ти все ж приїжджаєш на позиції, політав, тоді ще нічних не було. Тоді були нічні аутели, але ми ними не Дуже літали. рідко, да, мало їх було. Відповідно, тоді основна війна все-таки була день. Ти приїжджаєш на позицію, тільки світає, перший виліт, ще туман, от вся та історія. Так? Але ж ти їдеш повз наші позиції, і там завжди стояв хтось з піхоти. От в такому одязі, опрятний, що я помітив, і пив каву. Але брудний від пилюки цієї штуки. Та? І мені так совісно було. Поняв? Я літаю. Я ж все-таки ввечері поїду, прийму душик, ляжу спати. А він отут. Це в мене був, я навіть десь пост писав про те, що от я роблю недостатньо, це волонтери тоді, що так, ми теж долучаємося, але ми робимо недостатньо порівняно з хлопцями, які це, я кажу, це нормальне відчуття, бо у мене точно таке відчуття по відношенню до піхоти, яка от тримає позиції. Коротше, березень 23-го року сижу в бліндажі, який називається «Жмур», отак от по кістки в боті, значить, нас нон-стопом криють з всього, що в них там було. Такий, чергова атака, тільки відбили, курю такий цигарку. Думаю, ну що, мораліст. Тепер ти робиш достатньо. Тепер не ний. І я не ний, я пишаюсь, правда. От тим, що піхота, лінія тримається на піхоті, на ДШВ, яке тримає позиції. Лінія все одно тримається при всій повазі. Сам літав, сам був в ЗСО, величезна повага всім силам оборони, всім кожному. Але все ж таки, воно тримається на плечах людей, які там сидять, які от сидять на тому нулі. Тому у нас зараз задача ключова – це допомогти їм там сидіти, хоча б, щоб вони туди не таскали все руками, хоча б, щоб вони були максимально закриті в бліндажиках, а всю логістику, всю евакуацію, розвідку до розвідку, мінування, розмінування, вогневе ураження і радіоелектронна боротьба і радіоелектронна розвідка, от щоб це робили роботи. Це має робитись вже в інший спосіб. От цим я зараз, це моя відповідальність зараз. І цим буде займатися, в принципі, твій підрозділ, твоя рота? Ми, станом на, от зараз, коли ми з тобою спілкуємося, штатка батальйону Вовки да Вінчі, в складі якого є рота наземних роботизованих комплексів, вона на розгляді в командуванні. От вони розглядають, чи це затвердити. Поза сумнівом, така дискусія в суспільстві є. Більше того, створений спеціальний род військ, що дуже круто. Тобто по цьому ми від русських станом на зараз вирвались. Просто нам треба задумане реалізувати. В чому, як на мене, сила демократії? Демократія – це про вільну людину, вільну в своїй голові, вільну в своїх діях. Звісно, ми не кажемо про свавілля. Ми кажемо просто людину, яка не має рамок вдумані. Вона не зашорена якимись рамками, і тільки така людина може придумати щось нове. Українці придумали використовувати весільні дрони в війні. Не русські. Русські, вони доктрина. Вони б до такого не додумались. Нас неодноразово вже це рятувало. FPV-дрони – це теж ми придумали. Наші, але біда в тому, що авторитарний режим, а тим більше тоталітарний, в який зараз перетворилась Росія, він має іншу перевагу. Там все вирішує одна людина, і там немає правил, процедур і так далі. Там просто копать отсюда і до обіда. От їм сказали наділити FPV-дронів, вони їх наділили. Те саме нас очікує з роботами. З того часу, коли вони усвідомлять, що це ефективно, до того часу, коли в них роботів стане більше,
ніж ми наробили, бо в них промисловості більше. Нам потрібно вже бути ще на іншому щаблі технологічному. І так далі, і так далі. І якщо ми так будемо рухатись, тобто ми робимо якийсь інтелектуальний скачок, від цього інтелектуального скачка до того, коли вони нас доганяють, кількість їхніх втрат має збільшитись настільки, щоб ця війна на виснаження була війною на виснаження Росії. Якщо ж ми будемо з ними воювати симетрично, ми просто закінчимося швидше. Все. Ну, поки що у нас виходить, в принципі, наносити ураження більше, ніж наносять ураження нам. Поза сумнівом, втрати в них більші, просто, на жаль, це не такі втрати, як були під Бахмутом. В нас за ті 1,5 місяці втрати 1 до 13. От якби ми їм наносили такі втрати, то війна на виснаження була б виснаженням їхнім, але, на жаль, уже під Куп'янськом втрати були, вони атакували, і вони далі робили місні штурми, але там, дай Бог, щоб втрати були 1 до 3. Прикинь, 1 до 13, 1 до 3. Просто. А чому? Тому що все, технічної переваги в нас вже не було. Кількість їхніх мавіків була більшою за нашу. Вони скидали на нас більше скидів, ніж ми на них. Тому що в них купа дурних ресурсів, і в них купа дурних людей. І вони теж вчаться. Якщо в 22-му році, Верхньокам'янське, наприклад, це там, де Лисичанський нафтопереробний завод, то там за день було по декілька атак. Це були, комбіновані м'ясо-залізні штурми. Тому що вони просто колонами, там спереді 2-3 танчика, потім за ними там ще пару бех, і ти такий, іди сюди. І ти це все коригуєш, і ти їх розносиш. І декілька таких атак за день. Зараз у них таких атак все менше і менше. Вони зрозуміли, що малими групами піхоти вони просто встелюють все трупами, але в кінцевому рахунку якийсь додік туди залізе, закріпиться, потім до додіка пошлють ще декілька додіків, а вже коли вони закріпляться, туди зайде вже досвідчена група. Вони почали при повній зневазі до людського життя, вони кидають м'ясо, але ті, які досвідчені, вони заходять вже на, так би мовити, тепленьке місце. Тому ми не можемо недооцінювати ворога. І вони зараз переводять на військові рейки свою економіку. Вони зараз змобілізують ще більше людей. І от така тактика м'ясна. Русський от закінчиться. Ні, не закінчиться. Їх багато. Тому ми мусимо завжди бігти попереду в технологічному плані. Зараз цей крок, назвемо його війна роботів. От нам зараз тут треба максимально швидко стартанути від ідеї, тому що ідея класна, до реалізації. І та реалізація має бути не спорадична, 2-3 підрозділи. Ця реалізація має бути прямо, моя мрія, щоб ми за 24-й рік максимально відкатали технологію ведення бойових дій роботами, і в 25-му році, щоб ми їм завдали максимальної шкоди цим. От я би так це бачив. Від солдата-піхотинця до командира роти. Що ти можеш порадити людям, які тільки прийшли у військо і хочуть рости далі по кар'єрних сходах? Насправді це трошки не про мене в плані бажання рости по кар'єрних сходах. Правда, я ж педіатр. Я собі військової кар'єри не те, що не планував. Не бажав навіть. Так. Тому я тут не дуже репрезентативна вибірка. Можливо, є якісь дієвіші поради, як це робиться. Просто в мене ціль така не стояла. В мене спочатку ціль, коли я прийшов, це медик,
Відповідно, медик – це ж все про відповідальність. От в тебе медик, в тебе є конкретна зона відповідальності, ти її закриваєш. Та? Потім ти аеророзвідник, теж відповідальність, ти є зона відповідальності, ти її закриваєш. Потім піхотинець, але піхотинець – ти все ж офіцер. Відповідно, коли на позиції, то ти командуєш групою, яка на тій позиції зараз знаходиться. І тут вже твоя відповідальність за оборону конкретного, конкретно цього, зараз ми говоримо про бліндаж «Жмур». Та? От там почались мої перші моменти, коли я, власне, командував групою людей. Ти робиш то, ти то, ти то. Далі ти отримуєш відповідальність за взвод. Тобто це ж рішення твого безпосереднього командування. Мені просто завжди таланило з командирами, тому мені не треба було прям щось придумувати. От в мене командир, наприклад, або Татарин, мій перший командир, або Кліщ, це Філі, старший брат Олексій. Це командири, в яких ти просто бачиш, як це робиться, і ти береш від них кращі практики. І, чесно кажучи, я думав, що командування взводу – це тепер мій цілком рівень, який я можу нормально витягнути. Я приблизно розумію, як це влаштовано. Але з огляду на те, що Філя командує батальйоном, відповідно, багато людей, які були кістяком роти «Гонор», вони пішли на командування батальйону. Я б не називав це підвищенням, я б називав це ускладненням. Каторгою, так. Це зрозуміло. Ні, звісно, чисто в ієрархії армійській, поза сумнівом, але як це між нами понятійно, вони так теж. І, відповідно, треба закрити позицію командира роти. Благо, що на ключові позиції, як, наприклад, заступник командира роти по бою. Це мій близький приятель, побратим, з яким ми разом воювали з «Гонору». Дід його позивний. Старший сержант теж людина безпосередньо, з яким ми вели бойові дії, в нього позивний «Дира». І от це двоє ключових людей, які допомагають тобі, як кістяк, розбудувати роту. Далі у нас є Борсук, теж людина з «Гонору», яка відповідає за засоби, але найголовніше, він відповідає за роботів. От ті нові, ці засоби, яких ще поки що нема в доктринах. Борсук вже за них відповідає, і його задача, точніше наша всіх задача, це вмонтувати нові засоби в доктрину ведення бойових дій, в доктрину, якої ще немає. Тобто ми зараз пишемо на ходу цю доктрину. І від того, наскільки нам це вдасться, багато що залежить. І чому я, власне, назвав... Потім там ще є Сало, який візьме командування взводом. Взводом РНК. Так? І я до чого це веду? Це люди, з якими ти фактично вибудовуєш це з нуля. І це люди, на яких ти можеш покластись, але що найголовніше, вони самодостатні. Я розумію, що якщо дід зампобою, то він так організує процес навчання роти, що мені залишиться закрити 3 ключових моменти. Перше – люди. Друге – власне, засоби. Назвемо це технології. А третє – це ресурси. Тобто моя задача як командира роти – це не командувати навчанням, а це знайти людей, які будуть навчати. Паралельно моя задача – знайти людей, яких вони будуть навчати, знайти технології, яким вони будуть навчати, і знайти ресурс, за який ми зможемо отримати все необхідне. От це так
коротенько про розподіл наших обов'язків. От коли ти з такими людьми працюєш, ну тоді, звісно, що шанси навіть на дуже. Коли ти стаєш просто менеджером і менеджериш це все, правильно? Тому це ти менеджер поруч з менеджерами. Тому що кожен з цих людей менеджерить свою ділянку роботи. Більше того, вони це роблять в зв'язці. Тому що, наприклад, Борсук, йому для того, щоб розменеджерити історію з засобами, вона ж безсмислена, якщо ними не будуть керувати люди. Відповідно, йому треба дуже бути в гарній взаємодії з Дирою, який з людей навчить, як цими засобами керувати. І відповідно, а зампобою – це людина, яка, в принципі, всю оцю доктрину новітню ведення війни роботами, вона має бути в нього в голові. І, а мені, в свою чергу, треба просто тримати ці всі історії в голові і допомагати їм їх реалізовувати. От поки що це відбувається так. Якщо мені вдасться, багато що залежить, наприклад, від того, як я піду до шахтарів з буквально наступного тижня. Просто в мене до них чесна пропозиція. Дивіться, воювати будуть всі. Рано чи пізно. Просто, якщо ви відмовитесь воювати в армії українській, рано чи пізно у вас просто армія окупанта забере, і справка про те, що ти за хворою бабцею дивишся, вона не спрацює для русських точно. Моя пропозиція – ходіть воювати в Гонор, в батальйон Вовки да Вінчі, де ви будете, по-перше, рівний з рівним, по-друге, ви будете воювати з людьми, які вміють воювати. По-третє, ви будете воювати з людьми, які придумують нові методи воювати. Да Вінчі завжди були на піку технічного прогресу. Ми літали з початку війни. І це стосується всього решти. Тому це моя пропозиція до людей. Краще ходіть до нас і воюйте гідно, воюйте ефективно. І я не можу гарантувати, що ви залишитесь живі, бо я це не можу і собі гарантувати. У мене вже 3 поранення було. Таке діло. Це війна. Але я вам гарантую, що ми будемо докладати усіх зусиль, аби і виконати задачу, і зберегти ваше життя. І ми ніколи не будемо посягати на вашу гідність. На відміну від історії, яка вам гарантована, якщо ви попадете в русську армію. От якщо вас туди заберуть, то ти будеш безправний хахол і пушечне м'ясо. Як це відбулося з нині окупованими територіями, ЛДНР, Крим, як всіх хлопців, навіть 17-річних, там ставлять примусово на військовий облік і готують до відстоювання Новоросії. Я дуже вдячний за чин, за те, що ви робили на Майдані, після Майдану і зараз робите. Насправді це дуже добре, коли сидиш отак і розмовляєш з людьми, яких вважаєш легендарними, дійсно. І я як військовий дійсно навіть, для мене дійсно це було певним шоком, коли здавалося б, ти слідкував за людиною, яка, не військова людина. О, ні. І ця невійськова людина приходить і показує, як штурмувати, показує на власному прикладі, як вести війну, і навіть інколи соромно трішки, що ти сидиш там в окопі, десь під Донецьком, в той час, коли ці люди там двіжують десь на Київщині, потім на Харківщині. Тому... Це тому, що в тебе совість є. Це ж та історія про піхотинця, який пукав. Це нормально. Це чудово. Коли в такі думки, то, звісно, не треба цими думками себе довозити до абсурду. Тому що ти тоді просто зробиш якусь дурницю, наприклад. Давай я героїчно буду літати не звідси, де безпечніше, а звідси. Наприклад. Окей, просто кому від того буде ліпше. Тільки русським. Відповідно, це, якщо такі виникають думки, то це про совість. Але треба з ними обережненько. Дуже тобі дякую. Так, дякую, що прийшли. Друзі, якщо є бажання, то рота Гонор вас чекає, батальйон да Вінчі вас чекає. Дякую, що прийшов, дякую за цю розмову. Дякую, друже.